Всім привіт! Боронуємо поле під соняшник. Значить, стоїмо зараз, по праву сторону у нас зроблена оранка, по ліву трошки оранки і далі рихлення. Значить, по оранці якість оранки дозволила працювати вздовж самої оранки, не в поперек, не по діагоналі, все нормально. Бугри, ями, то потім вже культиватором будемо рівняти, а на сьогодні зробити роботу в плані цієї руйнування цієї корочки нашої зверху, яка утворилася. Ось бачите, тріщини вже пішли, як і на посівах озимих. В принципі, ну ще не дуже тверда, все нормально, все робимо більш-менш вчасно. Ну не більш-менш, а точніше вчасно. Раніше була грязюка, а зараз вже готово. Значить, виходить ось така картинка. Це щойно проїхав. Груда у нас розмірами є 5х5, але її в принципі дуже мало. Зараз дуже мало ось такі. А в основному головне, що розірвані ось ці, дивіться, всі тріщини, всі щілини розірвані. Тобто ми, я думаю, зменшили таким прийомом, ясна справа, по втрату вологи, непродуктивну втрату вологи. Значить, що у нас по рихленню? Зараз декілька слів про нього. Потім у нас буде музична пауза, і після музичної паузи, хто додивиться, як то кажуть, я думаю, там не дуже довго буде, я покажу, що там і як по рихленню. Планую рихлення, скоріше за все, буде робитися по діагоналі, щоб вирівняти трошки оці бугри, які у нас тут утворилися. І, ну, взагалом, я ще сам не знаю до пуття, скажімо так, заїду, потім скажу вам, оставлю проход один для зразку і покажу вам. Значить, ну що у нас, рихлення теж готове, не так, щоб там спочатку оранка, а через декілька днів рихлення робити. Готове теж, тріщини попоявлялися. Ось така земля, ну по м'якості така сама земля, в принципі, руйнується ось ці всі грудочки, все, ну тут, да, скоріше за все, буду по діагоналі, щоб більш вирівняти. Також за падаличку теж покажу, потім може якийсь відсоток буде вириватися, це все діло вам покажу далі, уже по факту, коли буде що сказати. Що ж, друзі, попереднє відео про обробіток, про рихлення, все, я заставлю посилання в описі, буде цікаво, будете дивитися, кому цікаво, а зараз робимо, і, як і обіцяв, після музичної паузи покажу вам, як вийшло на рихленні. Оранку показав, тепер покажемо рихлення. Отже, і робота на цьому полі підходить до свого логічного завершення. Тут буквально та нічого не залишилось зараз вниз і на розворот, і все. І це поле ми вбили, образно кажучи.
Значить, що хотілося б показати. Так, тут ще у нас нічого не роблено. Тут я перший раз по колу, поки там підлаштовувався, туди-сюди, по колу проходив по гонам. Ось такий прохід получався у нас. По рихленню, виходить, не по діагоналі, як я роблю зараз, а прямо. Це у нас тут ще не роблено, як і казав. А ось по такій, ну, не зовсім діагональ, майже діагональ, виходить, ось така картинка. Зараз пройду загальним планом, а потім покажу більш ближче. Значить, що по враженням? По враженням можу заявити 100% з повною відповідальністю те, що тут м'якше. Трактор йде м'якіше, важче трошки, особливо на оцих бугорках взагалі провалюється. Але, ну, тим не менш, передача та ж, друга передача, третьою тягне, але дуже швидко, дуже сильно кидати починає. І щоб не розірвати ні борону там чи ще десь, щоб нічого не відпало, краще другою вже, тим не менш, продуктивність теж навіжена. Значить, що у нас виходить? Покажу зараз, ззаду вид у нас не забивається борона, ну, власне кажучи, на цьому полі після озимого ячменю та пшениці, пшениця нижче, а тут ми зараз на ячменю стоїмо. Не забивається соломою взагалі. Трошки зарівнюються, виходить, оці борозди, які йдуть, були від проходу до проходу по рихленню. І навіть, по-моєму, якщо я не помиляюсь, є деякий відсоток, може 2%. Ось вирваний, ну, такий от падаличку цю вириває. Не все, звісно, не все. Але деякий відсоток все ж є. Зараз постараюся показати, щоб не видно було, неначе я його підкинув. Ось. А це тримається на зубу, воно трималося. І ось на зубі тримається, набралося. Ну і взагалі ось на самих зубах, як бачите, залишки є. Тобто в якийсь відсоток, слава Богу, падалички, ми вириваємо і зараз при проході цієї борони. По груді тут груда, ну, не крупніша, ну і не мільча, ніж на оранці. Але ось після проходу виходить ось так. Якщо дивитися ось прямо, бачите, не оброблене і оброблене. Ямки набагато, ну, відсотків на 30, напевно, загортає. Як то кажуть, ще березень місяць, я думаю, тут ще буде боронування одне, а то й може і два. Там вже будемо дивитися, може в поперек політаємо. Бо перший раз поперек пробував, ну, дуже кидає сильно оці перепади, тобто погано. А от після цього вже можна буде, я думаю, третє й дати газку, щоб на обертах, на швидкості, і тоді воно не так і кидатиме, і, я думаю, ще закидатиме, якусь падаличку ще вирве. Ану, зараз от походимо, чисто для цікавості. Ану, що у нас ця? Ну так, непонятно, чи то трималося, чи то ні. Ось оця, по-моєму, вирвана. Да, оця ось, дивіться, вирвана, виходить, в грудку ми зірвали, бороною зірвало, разом з грудкою землю, і все. Так що так, ну, почали роботу, в принципі, нормально. Картинка теж все зарівнюється, зривається цей фон, ось щілин теж немає, як на оранці, в принципі, обробіток достатньо якісний. Ну, по м'якості ритися не будемо, хоча, та ілки-палки, м'якенько ще, м'якенько. Слава Богу, будемо надіятися на це рихлення. Якщо зі своєї сторони зменшимо помилки до мінімуму, то, я думаю, повинно порадувати нас рихлення в цьому році. Ну, то таке. На цьому відео будемо завершувати. Далі переїду вже в інших відосах. Це буде, коли я переїду. Може сьогодні, може завтра. На інші поля, під інші наші культури особливо. Де там жито у нас було дуже самому цікаво, що там, як там буде, не буде забиватися, яка картинка буде. Ну, це я все вам покажу в наступних серіях. Тому підписуйтесь на канал. Заходьте в опис під дане відео. Там дуже багато цікавих посилань буде для вас. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, до побачення.